Запеклий наступ на гарячій Херсонщині, поки російські так звані воєнкори знову починають скиглити про багатотисячне непереможне військо ЗСУ, окупанти поспіхом забирають награбоване і рушають на інший берег Дніпра. На Банковій кажуть, Путін чекає, що його армія буде вгризатися у Херсон зубами, але вони більше зайняті мародерством в очікуванні втечі. На які населені пункти вже вийшли наші бійці і чому український наступ став здивуванням для загарбників, а ще про новий окупаційний контингент у Білорусі та знову необачне куріння у Білгороді. Дивіться хроніку подій 234-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Битва за Херсон триває. ЗСУ продовжують наступ та визволення українського півдня. Відночі російські військові пропагандисти почали жалісну пісню, так добре вивчену після втечі з Харківщини. Кажуть, що багатотисячне угруповання Збройних сил йде в атаку. І диво прикриваються авіацією, яка нібито ж була повністю знищена десь у перші дні лютневого вторгнення. Чому покрокове звільнення Херсонщини стало для окупантів дивиною? Пояснення П'ятому каналу дали у силах оборони Південь. До наших ворогів доходить трошки пізніше. Тому про те, що ми ведемо активні дії, говоримо вже з кінця серпня, вони нарешті усвідомили, що ми таки ведемо активні дії, а не тільки про них говоримо. Тобто ця активність до них доходить дуже поступово. Все пішло не за тим планом, про який вони так яскраво постійно говорили, що все в них іде за планом. План наш, ініціатива наша, просування наше. Ми продовжуємо активні дії. Вони не такі стрімкі, як ми говорили, тому що є особливості місцевості, але вони досить результативні. Результативність ЗСУ добре відчули херсонські гауляйтери. Вони планують чи навіть уже тікають до Генічеська, ближче до окупованого Криму. Про це в етері П'ятого каналу повідомив депутат Херсонської облради Сергій Хлань. А ще пояснив поточну ситуацію на полі бою. Зараз наші Збройні сили вже на підступах до Береслава і фактично скоро будуть мати контроль над греблею Каховської ГЕС. А підступи до Херсону, там невеличка відстань, і то вже буде такий остання крапка в звільненні правобережжя і фактично самого міста Херсон. Недовго їм тут залишилось. Будемо вибивати ворога, контролюючи правий берег, що відбудеться вже незабаром. Ми зможемо абсолютно контролювати всю Херсонську область, вплоть до Чонгара, і тримати його під вогневим контролем. Російське міністерство нападу дивом не приховує наступу на Херсонщині, але звично розповідає про ситуацію з точністю до навпаки. В результаті активних дій російських військ всі атаки були отражені. Звісно, атаки були відбиті, а масова здача окупантів у полон – це, напевно, теж планове перегрупування. Чільник Миколаївської ОВА Віталій Кім зауважив, що нині навіть ще не мобілізовані росіяни вже шукають в інтернеті алгоритм здачі у полон ЗСУ. І комусь, вочевидь, це справді врятує нікчемне життя. Стріляй, нікому не стріляй! До мене! Сюди! Сюди! Ой, блядь, ой, ти падай без команди! Сюди йди! До мене! Я руку підняв! Я підняв руку до мене! До мене! Давай, гусь! До мене, я сказав! Подумками про майбутній полон і ті російські окупанти, яких вирішили перекинути до Білорусі. В Міноборони вусатого диктатора заявили, що рішення про створення регіонального угруповання військ ухвалено і реалізується нібито в інтересах посилення охорони та оборони кордону союзної держави. У нас настроєння всіх бойове, дух бойовий, готовий виконати будь-які задачі. Але незабаром для цих загарбників може заграти похоронний марш. Та й сам Лукашенко, хоча й запевняє Путіна на кожній зустрічі у відданості, у коментарях західним ЗМІ вмикає режим миротворця, який дуже хоче всидіти на двох стільцях. Ми нікого там не вбивали і вбивати не збираємося. Нас, во-первых, ніхто не просить участвовать в этой операции, в данном случае Россия.
И мы не намерены туда втягиваться. А хто втягнеться, того доля максимально зрозуміла. І щоденна статистика Генштабу не дасть про це збрехати. За минулу добу ще 400 окупантів не дочекаються демобілізації. Також знищено ще 3 танки, 7 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню та 7 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 11 безпілотників та 2 гвинтокрили. І поки Друга армія світу займається самонавіюванням і обіцяє стрімкі дії на фронті. На передову з Росії відправляють гармати, створені за часів Другої світової. Смотрите, какой интересный груз ребятки тащат. А? Пушки? Что это за пушки такие? С какого века? А на найбільш захищені у світі території міста Севастополь, за словами окупаційної влади, чомусь посеред дня відбуваються планові навчання ППО. Фух, все, думала, все. Думала, война. ПВО сработало. Только что бахи были. Вон опять полетела. Матерь Божья, куда она? С корабля летит. Полетела, люди, полетела. Боже. В воду упало, море. Десь упало в море, десь прилетіло на землю. Вочевидь, мешканцям Білгорода і надалі подобається підтримувати так звану спеціальну операцію. Якщо напередодні Російська область залишалася у цілковитій темряві після ракетного вогню по своїх, то у суботу хтось знову дуже невдало закурив десь на місцевій нафтобазі. Трындец. Ты погляди, что делают, а? Нефтебазу подорвали, или что это там, склады, я не знаю. Охереть. Олексій Пасак, 5 канал.